8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. 27 січня 1945 року солдати 1-го українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. У ньому, за різними оцінками, загинуло від 1,5 до понад 2 мільйонів людей. Загалом, під час Другої світової війни в результаті масового знищення убиті 6 мільйонів євреїв, з них 1,5 мільйона діти. Міжнародний день пам'яті жертв цієї трагедії у світі відзначають з 2006-го за рішенням ООН. Нині у 75-ту річницю звільнення Освенцима на меморіальні заходи до музею на місці колишньої катівні з'їхалися лідери багатьох держав, а також ті, кому пощастило врятуватися із табору смерті. Ми б хотіли, щоб наступні покоління знали, через що ми пройшли. І це ніколи не має повторитися. Жодна диктатура чи диктатор не має прожити довше, ніж добу. Так би ми не втратили 1,5 мільйона дітей. Демократія, свобода для всіх, для всього світу. І ми робимо це для наступних поколінь. Цього не має статися знову. Для майбутнього покоління не можна бути осторонь. Якщо вони бачать те, що неправильно, їм не слід мовчати. І ніколи, ніколи не ненавидіти, бо ненависть саморуйнівна. Двоє українських військових загинули минулої доби на Сході. Один наслідок обстрілу, інший підірвався на міні. І ще двоє армійців поранені. Загалом бойовики 12 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, кулеметів, БМП та гранатометів різних систем. Техніка постоянно у них гудит, то есть за ДАПом там постоянно были замечены и танки выезжают, они их прогревают, постоянно идет гул, ну то есть танк есть танк, его никак, особенно я бывший танкист, я всегда знаю, как работает танк. Минулої доби внаслідок вибуху гранат загинуло двоє людей на мирній території. На Хмельниччині у дворі п'ятиповерхівки здетонувала РГД-5. Поліція припускає, це сталося через необережність місцевого жителя. Він загинув на місці. Інший вибух прогримів у Харкові. За повідомленням поліції, чоловік підірвав себе боєприпасом у власній квартирі. Інші мешканці не постраждали. Причини і обставини цих подій з'ясовує слідство. Понад 1,5 тисячі пачок цигарок намагався незаконно вивезти українець до Угорщини. Контрабанду виявили прикордонники на пункті пропуску Вилок. Спритник заховав незаконний крам під обшивку у багажнику своєї автівки. Цигарки і автівку Range Rover митники вилучили. Браконьєри масово винищують рибу на Дністрі. Під загрозою зникнення опинилися цілі популяції видів. Зупинити незаконний вилов намагається рибоохоронний патруль і громадськість. Як саме, розповість Жанна Дучак. Надовго. Що, хлопці, нарибали? 10 тисяч. Жалко. Як ваша рибалка вдалася? Березок. Що? Там є, березок є. О, чоловік. Четверта ранку, берег Дністра. Десятки метрів сітки та мішки заповнені рибою. Суми, сазани, лящі, білизна, білі амури і навіть червонокнижні верезуби. 90-кілограмовий улов намагались вивезти браконьєри. Помітили завдяки тепловізору на воді дві особи на вдоному човні, які рухалися якраз на зимувальну яму. Ну і зазняли, як вони клали сітки. Від початку року тільки на Дністрі вилучили вже більше 2 кілометрів такої сітки, розказують інспектори. Зараз ми на березі Дністра, поблизу села Ізупіль. Глибина річки тут сягає більше 5 метрів. Це так звана зимувальна яма, де в цю пору скупчується велика кількість риби. І майже одразу інспектори рибоохоронного патруля натрапляють на двоє тенет. Десь по 50-60 метрів довжиною дві сітки. Сітка потрійна, може і велика риба попастись. Це на велику рибу і кидались. Але так, як така погода, то рибка просто не рухається. У пастці тільки один короб та кілька раків. Поруч біля берега знаходимо пришвартовані дерев'яні човни. Ось подивіться, наскільки знахабніли браконьєри. Стоять 3 човни, на яких вони стабільно виходять на воду і кидають свої заборонені знаряддя для лову. То по цілому Дністру така ситуація. Чи не найбільша на території України кількість червонокнижної риби в Дністрі? Та через порушників річка втрачає цілі популяції видів, кажуть фахівці.
пішла тенденція зменшення популяції єржаносера. Взагалі його нема. В'язь зник Дністра, хоча там років 20 він ще в одинокі екземпляри, поодинокі екземпляри потрапляли. Низькі штрафи до 600 гривень не зупиняють браконьєрів, каже начальник управління рибного господарства. На 15 тисяч кілометрів річок, всього 14 інспекторів. Бракує обладнання. Єдиний тепловізор позичили активісти, як і холодильну камеру для зберігання речових доказів. Ви бачите, що один улов – це майже повна камера. Ну, якщо мене не надали в суді речові докази, це суд визнає порушника невинним. Маленькі приміщення управління рибного господарства нині ділить зі станцією швидкої медичної допомоги, а ще має геть зношений автопарк. По допомогу вже звернулись до місцевої влади. Сподіваються, якщо не все, то бодай найнеобхідніше отримають. Жанна Тучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У місто Косів на Прикарпатті забрів дикий кабан. Місцеві жителі зафільмували, як тварина спершу вешталася вулицями, а потім завернула на подвір'я. Люди викликали лісівників, мисливців. Кілька годин ті ганяли кабана, перш ніж впіймали сіткою. Під час огляду з'ясувалося, що це молода самиця. Як вона опинилася в місті, незрозуміло. Припускають, вепра могли налякати браконьєри. Зрештою, цілу і неушкоджену тварину вивезли у ліс і відпустили. До 38 зросла кількість загиблих внаслідок потужного землетрусу у Туреччині. Поранених майже 150, з них 34 в тяжкому стані. Тисячі жителів лишилися без даху над головою. Усюди уламки. Майже через 2 доби з-під завалів витягли 50 живих людей. Їх доправили до лікарень. Рятувальники не припиняють роботи ні на хвилину. Епіцентр поштовхів магнітудою майже 7 залягав неподалік міста Сівріджі. Найбільших руйнувань зазнали провінції Анкара і Малатія на сході країни. Хотіли було повернутися додому, тільки-но вийшли, відчули афтершок магнітудою приблизно 5. Тому одразу кинулися сюди. Тут безпечніше, годують, дають ночівлю. Однак дуже холодно, доводиться палити тут вогнище. Наші будинки або пошкоджені, або взагалі зруйновані. Ми не можемо поїхати у наше селище. Багато людей загинули, і тварин. Я сподіваюся, що Бог нам допоможе. Ночувати будемо біля багаття, вкрившись ковдрами. США у скорботі за баскетбольною легендою Кобі Брайантом. Він загинув напередодні в аварії гелікоптера в Каліфорнії. Разом зі спортсменом на облавку були ще 8 людей, зокрема 13-річна дочка Брайанта. Баскетболіст летів на тренування. Попередньо спричинила катастрофу погана видимість через густий туман. Його ім'я важило багато в спорті. Ім'я Кобі чули всі. Він завжди виконував усе, за що брався. Був добрим, багато приділяв уваги доброчинності. Це насправді велика втрата. Дуже сумно, тим більше, що його донька була з ним. Вона така юна. Прем'єр-міністрові Великої Британії Борису Джонсону загрожує суд через борсуків. У чому звинуватили політика, фермери і до чого тут коханка Джонсона? Про британські політичні пристрасті. Далі. Кері Сімонс – неофіційна перша леді Великої Британії. Адже Борис Джонсон досі у процесі розлучення, тож нова жінка зазвичай залишається у тіні. Втім, вплив Сімонс на рішення прем'єра став предметом розгляду у Високому суді Лондона. Спілка фермерів попросила переглянути заборону уряду на відстріл борсуків. Підозрюють, на такий крок прем'єра умовила його кохана. Я впевнений, що це рішення суто політичне. Партнерка Бориса Джонсона – опонентка відстрілу. Тож це так, ніби прем'єр сказав. Добре, дорога, ми не дозволимо цього. Фермери вважають дивним збігом, що рішення уряду з'явилося одразу після зустрічі Кері Сімонс із головою організації захисту борсуків. Кохана прем'єра ніколи не приховувала, що виступає проти відстрілу тварин. Вона відома своєю зоозахисною діяльністю і неодноразово брала участь у екологічних маршах та мітингах. Не знаю про усіх вас, але я чула чимало сміховинних причин, якими намагалися виправдати вбивство тварин. Відстріл борсуків, так зване відбракування, дуже суперечлива тема у Британії. Фермери наполягають на його необхідності. Звинувачують цих тварин у перенесенні бичачого туберкульозу. Це одна із найбільших загроз для великої рогатої худоби.
Це дуже велика проблема для фермерів. Я борюся з нею вже 25 років на своїй фермі. А загалом від неї страждає весь захід країни. Ми мусимо щось робити, щоб наша худоба вижила. Утім, захисники тварин наполягають на більш гуманному підході. Насамперед, вакцинації борсуків. Відстіл цих тварин розпочався 7 років тому у рамках тестової програми. І за цей час знищили понад 100 000 тварин. Але однозначних результатів такого кроку науковці досі не отримали. Аліса Орлова, Світлана Чернецька, новини телеканал Інтер. Новітній пасажирський Boeing 777X здійснив перший політ. Він стартував з аеропорту Сіетла і повернувся за 4 години. Лайнер розрахований на 406 місць. Це найбільший пасажирський двомоторний літак. Розробники оснастили його складаними крилами, щоб борт не займав зайвого місця на летовищах. Проте його сертифікація стане для Боїнга складним випробуванням на тлі проблем із моделлю 737 Макс, адже помилки в її програмному забезпеченні забрали життя 336 людей під час двох авіакатастроф. У разі успішного завершення усіх перевірок новий Боїнг почне виконувати пасажирські рейси уже наступного року. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.